Россия передала Украине 12 осужденных. Их содержали в тюрьмах аннексированного Крыма на момент так называемого референдума в 2014 году. Все они являются гражданами Украины. Передача произошла на контрольно-пропускном пункте между Белгородской и Харьковской областями. Сообщается, что там также находились уполномоченные по правам человека Украины и России. Они были засуджені ще до подій, які від'єднали від контролю Крим і певні райони Луганської і Донецької області. Вироки переглядатися не будуть, тому що вони були призначені українським судом, тому це просто буде іти планове відбування покарань. Якщо до цих осіб може бути застосований так званий закон Савченко, то відповідно вони зможуть подати в суд для перегляду строків відбування покарань.